Слава Ісусу Христу! Вітаємо на живому телебаченні. Ви дивитесь програму «Відкрита церква». І ми, її ведучі, раді повернутися в ефір, в студію, щоб продовжувати розповідати вам, як живе і служить Українська греко-католицька церква. Ну і сьогодні для вас у студії працюємо ми, отець Тарас Жиплінський та Віра Вальчук. Ми вже майже наблизилися до Воскресіння Христового. Уже за тиждень вітатимемо один одного цими славними словами «Христос воскрес!». Однак попереду ще один дуже важливий тиждень. І цей тиждень відрізняється від усього іншого часу Великого Посту. В нашій програмі сьогодні ми поговоримо, чому саме. Попереду у нас дуже гарна неділя, яку ми називаємо квітною неділею, вербною неділею, і в яку ми святкуємо одне з 12 найбільших свят, а це в'їзд Ісуса Христа у Єрусалим. Урочистий в'їзд, коли Його вітали єврейські діти, молодь, вигукуючи «Осанна» на висотах, благословений, хто йде в ім'я Господнє. Сьогодні ми з вами поговоримо про ці всі нагоди, а також покажемо один маленький майстер-клас із виготовлення вербових галузок. Але перед цим, як ми вам покажемо і розкажемо багато цікавого, пропоную подивитися традиційний дайджест і пригадати основні події, що відбулися протягом тижня. Увага на екран! У Марійському духовному центрі «Зарваниця» відбулася перша формаційна школа для лідерів і духовників Української молоді Христові. У заході взяли участь понад 50 учасників руху, духовенство і миряни з різних єпархій Української греко-католицької церкви в Україні та за кордоном. Учасники школи навчались командотворенню, плануванню, написанню проєктів, пізнавали, що таке християнська формація, принципи лідерства, а також працювали над стратегією та мріяли про ОМХ в майбутньому. У Вашингтоні в межах Ukraine Action Summit відбулася міжконфесійна молитва за Україну. Отець Володимир Радько представляв філадельфійську архієпархію ГКЦ. Понад 500 осіб прибули до Вашингтона на саміт підтримки України, щоб зустрітись з законодавцями на капітолійському пагорбі і прищепити їм відчуття нагальної необхідності надання Україні вкрай необхідної допомоги. Молитва відбувалась українською та англійською мовами. Новий евакуаційний автомобіль для Збройних сил України прямує з Тернополя. Його освятив архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк. Авто для перевезення полеглих захисників передадуть для однієї з бригад Збройних сил України Тернопільщини. Транспорт був доставлений за сприяння волонтерів гуманітарного штабу архієпархії, які беруть участь у акції неперервної цілодобової молитви за українських воїнів, членів їхніх родин, полеглих воїнів та перемогу у війні. Тим часом спільними зусиллями вірних Сокальсько-Жовківської єпархії придбано та передано вантажний автомобіль для військових. На парафіях єпархії було проведено спеціальну збірку на купівлю вантажівки. Ізотермічного фургона, обладнаного гідробортом, авто передали для потреб українських захисників на Херсонському напрямку. Разом з фургоном було придбано додатковий набір колес та передано маскувальні сітки, продукти харчування і інші необхідні речі. Отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав взяв участь у з'їзді мирян Київської архієпархії. Темою цьогорічної зустрічі стало «Преображення України». Предстоятель зауважив, що миряни – найбільший скарб для церкви. Зі слів патріарха, цьогорічні з'їзди мирян, які відбуваються у кожній єпархії УГЦ, мають подвійну мету. Найперше – підготуватися до всеукраїнського, всецерковного з'їзду мирян, який відбуватиметься в травні в Кам'янці-Подільському, а по-друге – рухатися із Вселенською церквою у синодальному шляху. У Зарваниці тисячі вірних взяли участь в хресній дорозі, учули в молінні архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк за участі багатьох священників з міста Тернополя та різних куточків всієї архієпархії. Організували театралізоване дійство студенти Тернопільської вищої духовної семінарії імені патріарха Йосифа Сліпого. Присутні молилися за українських воїнів, за звільнення полонених, одужання поранених та віднайдення усіх зниклих безвісти. Блаженніший Святослав зустрівся зі спільнотою подружніх зустрічей. Цьогоріч спільнота відзначає своє 25-річчя. Зустріч відбулася в приміщенні Патріаршої курії біля Патріаршого собору Воскресіння Христового в Києві. Предстоятель подякував представникам руху подружніх зустрічей за всі добрі справи і закликав долучатися до зцілення ран християнської української родини. Тож, вже цієї неділі ми понесемо до храму наші вербові галузки. Ми почуємо у храмах піснеспіви, які чуємо кожної неділі, але цієї неділі почуємо їх особливо часто. Це є «Осанна на висотах». Ми співаємо кожної літургії перед причастям ці ангельські піснеспіви. Але цього разу спогадуватимемо одну подію, яка відбулася 2000 років тому. Ісус Христос напередодні своїх страстей і розп'яття, а відтак славного воскресіння в Єрусалимі, увійшов урочисто в це місто, сидячи верхи на осляті. Так здійснилося пророцтво, що було сказано ще в Старому Завіті про Ісуса Христа.
Вигукували ці пісні-співи єврейські діти і мали в своїх руках вони віття дерев. Тоді в них були пальмові гілки. Сьогодні ми несемо до храмів вербові галузки чи інші гілля. Також, щоб привітати Ісуса Христа, який як цар входить до Єрусалиму. Віра, ви знали, що тиждень, який ми розпочнемо вже за кілька днів, Страсний тиждень, уже не є частиною Великого посту. І завтра, в п'ятницю, ми переживаємо останній день Великого посту. Якщо чесно, отець, я цього не знала. Не знала, що Страсний тиждень – це новий етап уже підготовки до Воскресіння Христового. Але пам'ятаю, що під час Страсного тижня ми маємо дещо інші нові богослужіння. Які вони? Які вони зараз скажу, але спочатку хочу пригадати, чим є Великий піст. Великий піст був часом підготовки до свята Пасхи. А ми, християни, святкуючи Великдень, не святкуємо лише його в неділю Пасхи, в свято Воскресіння Господнього. Цього року це 5 травня. Свято Пасхи, воно включає у себе також святкування, переживання розп'яття, погребення, а відтак славного Воскресіння Ісуса Христа. Ми вже починаємо святкувати Пасху із Лазаревої суботи, яку ми маємо перед Квітною неділею, а це трошки більше, ніж тиждень перед самою Пасхою. Тому п'ятниця перед Квітною неділею – це останній день Великого посту, часу покаяння, в якому ми б'ємо поклони, в якому ми жаліємо, каємося у своїх гріхах і приготовляємо наші душі до переживання цього найбільшого свята Пасхи. А вже в суботу, перед Квітною неділею, маємо Лазареву суботу і вже чуємо першу звістку про воскресіння не Ісуса Христа, але воскресіння Лазаря, якого Ісус воскресив чотириденного, померлого, який вже був у запечатаному гробі, викликав і той вийшов зв'язаними полотнами своїм тілом, вийшов як воскреслий і побачили багато людей, що Ісус вчинив чудо воскресіння. Відтак, його тому і в Єрусалимі зустріли, як Месію, як царя, співали йому благословений, хто дав ім'я Господнє, бачивши навіть те чудо воскресіння Лазаря. Тоді ми почуємо, як Ісус у Єрусалимі розповідає ще багато того, що має статися попереду, як він проповідуватиме у храмі, він виголошуватиме притчі. А тоді у Великий четвер його зв'яжуть в Оливному городі, поведуть на суд перед первосвященниками, на єврейський Синедріон, а потім до Понтія Пилата, де його і засудять на розп'яття. У Страсну п'ятницю Ісус буде розп'ятий, відтак складений до гробу, де лежатиме усю Велику суботу, Страсну суботу, і відтак у неділю зранку ми привітаємо його воскреслого із гробу нашим великим славним гімном «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував». Тому, Віра, Страсний тиждень – це вже переживання Пасхи Господньої, і тому час, коли ми маємо до нього приготовлятися, завершується вже завтра. Тому, дорогі глядачі, хто з вас ще не встиг висповідатися або, можливо, пережити великопосні реколекції, маєте ще дуже мало часу, але ще маєте його, скористайте з цієї нагоди. До слова, також нагадуємо, що цього тижня «Живе телебачення» підготувало для вас цілодобову трансляцію Ісусової молитви. Тому заходьте до нас на YouTube, вмикайте і моліться разом з «Живим телебаченням». Ісусова молитва – це дуже глибока молитва, у якій ми прикликаємо ім'я Боже. Сказано у Святому Письмі, хто призове ім'я Господнє, спасеться. В цій молитві ми так багато разів повторюємо «Ісусе, Сину Божий, помилуй нас, грішних». Тому, прикликаючи ім'я Боже, більше від якого немає, та як каже також Святе Письмо, ні на небі, ні на землі, ні під землею. Тому прикликаємо ім'я Боже у цій молитві, особливо у час Страсного тижня, і спасемося. Вже цієї неділі, як ми і згадували, ми матимемо вербну неділю і вже йтимемо до літургії із вербовими галузками, які будемо після літургії посвячувати. Сьогодні ми підготували для вас такий невеличкий майстер-клас із виготовлення такої. Просто, швидко, а головне – екологічно і дуже стильно.
Тому для цього нам знадобиться вербові гілочки, сухоцвіт, можливо, ви, якщо маєте, і декор. Власне, це стрічки можуть бути, можливо, маєте якісь бантики. Поки Віра вам буде показувати майстер-клас із прикрашення вербових галузок, які ви понесете, і ми також, цієї неділі до храмів, я хотів би розповісти про значення. Тому, щоб ми розуміли, що це не просто так, саме вербові галузки. І, в принципі, є дуже глибоке значення, коли ми будемо їх підносити у храмі на освяченні. Священик після літургії буде їх освячувати, щоб ми розуміли, про що йдеться. Отже, ми вже згадали, що Великий піст завершиться напередодні, в п'ятницю, перед Квітною неділею. І, власне, ці вербові галузки, які ми будемо піднімати в наших храмах, вітаючи Христа, є, знаєте чим, таким символом тих чеснот, які ми здобули, змагаючись духовно проти зла у час Великого посту. Тому, хто добре змагався, кажемо таким словом, доброю борнею, той дуже справедливо матиме свідчення тих своїх духовних зусиль і плодів, які ми здобули під час Великого посту, тримаючи в руках вербові галузки. Їх тримають переможці. Ми, які подолали гріх, подолали зло в нашому житті, приносимо ці галузки, які є символом воскресіння і символом перемоги до храму, і тримаємо їх як переможці. Тому оптимістично несімо їх до храму. Це є така вдячність нам за наші труди перед Богом. А також вони нам пригадують галузки пальмових дерев, які, власне, діти, молодь тоді в Єрусалимі 2000 років тому піднімали, вітаючи Ісуса Христа. Ми також не лише як плід своїх чеснот, які ми здобули під час Великого посту, але будемо чимось вітати Ісуса Христа. І, власне, цими поширеними в нашому регіоні вербовими галузками, не пальмовими, бо пальма у нас не росте, тільки, може, десь в українському Криму, в Ялті, наприклад, колись бачив там пальмові дерева. Але переважно в Україні поширена верба, тому ми користаємося тих дерев, які в нас поширені, щоб привітати Ісуса Христа, який, як наш цар, приходить поміж нас і йде заради нас, щоб бути розп'ятим, щоб бути складеним до гробу і щоб для нас воскреснути. Тому ми, вітаючи Його як нашого царя, засвідчуємо Йому нашу відданість. Тож, це є також, щоб не з пустими руками зустрічати Господа, який іде на добровільне страждання, щоб нас відкупити, ми несемо ці гілки до храму. А ще, коли ми їх повернемо до наших домівок і поставимо на якомусь почитаному місці в нашому домі, можливо, в якомусь закутті, чи десь на підвіконнику, чи, можливо, десь біля ікони, це є освячена вербова галузка, яку священники освятять у ваших храмах. Вона є також таким оберегом від усяких злих сил, які атакуватимуть нас в подальшому житті, намагаючись схилити до якихось гріхів, спокушаючи нас і намагаючись нас, як переможців гріха, знову в той гріх повернути. Тому вони матимуть уже божественну благодать, яка нас буде берегти від всякого зла. Тому це третій важливий компонент. Важливо їх не викидати одразу після того, як ми принесемо до храму, але десь по шанованому місці вдома тримати, щоб вони оберігали наше життя у святості, в безгрішності. І щоб ми так жили і до наступної Пасхи, коли нові принесемо до наших домівок. А чи можна освячувати вербові галузки повторно? А немає сенсу, тому що вони вже освячені, вони вже мають цю силу. Тільки якщо хтось лінивий, не хоче приготовляти нові, але, напевно, це ліниві люди, і я думаю, що краще приготувати нові. Так, як ви дивіться, скільки вам хвилину-дві зайняло, і маємо вже готові вербові галузки, гарні, щоб освятити їх вперше і єдиний раз. Немає сенсу повторно освячувати. Так, друзі, ось буквально за декілька хвилин у нас вийшла ось така гарна вербова галузка. Ще патріотична. Ще й патріотична. Тому ми вам натхнення трохи додали, а ви вже з цього користайте. Але якщо все ж таки ви маєте недостатньо натхнення, бажання або ж банально часу для виготовлення вербової галузки,
то пам'ятайте, що, можливо, купити можна їх не завжди на ринку. Можете запитати у своїх храмах, чи є там благодійні ініціативи. Можна, де ви зможете купити галузку і тим самим допомогти пожертвувати гроші на допомогу потребуючим або ж на підтримку Збройних сил України, що зараз є як ніколи актуально. До речі, така ініціатива є і при Патріаршому соборі Воскресіння Христового у нас у Києві. Традиційно щороку у вербну неділю спільнота «Віра і світло» продає вербові галузки, які виготовили її підопічні. Тож кошти, які вдасться виручити, йдуть завжди на допомогу людей із ментальними особливостями. А такими, власне, є учасники цієї спільноти. При цій нагоді ми запросили до нас на інтерв'ю пані Оксану Семенець. Вона є координаторкою спільноти «Віра і світло» при Патріаршому соборі у Києві. Ми записали з нею інтерв'ю, тому пропонуємо подивитися уривок цього інтерв'ю і дізнатися більше про цю ініціативу. Знаємо, що у Києві традиційно напередодні вербної неділі учасники спільноти «Віра і світло» готують вербні галузки, і які може будь-хто придбати, тим самим підтримавши учасників цієї спільноти. Про це ми сьогодні також поговоримо, однак на початку розкажіть нам, будь ласка, що це за спільнота, яка її особливість і взагалі мета діяльності. Дякую вам дуже. Я хочу насамперед уточнити, що я є провідником спільноти «Веснянка», але я є співпровідником. Угу. Річ у тім, що я зі своїм чоловіком Артемом, нас обидвох обрали як сімейну пару. Це, в принципі, рідкісно, але це дуже гарно для спільноти. І ми удвох є співпровідниками. Але так, як чоловік вже більше 2 років воює, і весь оцей тягар, я би хотіла сказати, але в лапках, тому що це приємно дуже, лягає на мої плечі, але не тільки на мої, тому що справа в тому, що наша, що взагалі спільнота «Віра і світло», вона не розрахована, вона не має такого, як би сказати, такої градації, хтось на висоті, а решта там підлеглі. У нас колегіальна думка, у нас все на рівні, і тому робота, яку ми провадимо, ну, якщо так назвати це роботою, вона на всіх поділяється. І починає свою діяльність в міжнародному плані в 71-му році. 1971 рік Жан Ваньє, він організував першу таку прощу до Люрду, допоміг людям, які мали дітей з ментальною інвалідністю. Рік він готував цю прощу. І вони зробили таке, знаєте, сходження, як би так, нагору, можна сказати, нагору суспільних стереотипів, так, якби зламав це, що люди, які мають ментальні особливості, фізичні, що вони не є закриті за мурами, що вони можуть виходити і мають право. І таким чином він розпочав цей рух, і це так Бог йому в серце так вклав, і це все склалося, ну, якось дуже особливо. І Україна підтримала цей рух. Це сталося, ну, як можна логічно собі подумати, уже на початку 90-х, це був 92-й рік, після незалежності. І перша спільнота була у Львові, і на сьогоднішній день таких спільнот в Україні є 38. Це місце, де ти можеш формуватися, ти можеш шукати себе. Бачите, я не кажу, що це місце, де я можу служити, тому що, напевно, такий один з міфів, що коли чують «Віра і світло», то думають, а це таке певне служіння, мене запрошують там послужити людям і або дітям з ментальною інвалідністю. Але це зовсім не так. Це не є
харитативне служіння, так, де ми можемо в якийсь матеріальний спосіб допомагати, чи навіть не матеріальний, а якимось там часом своїм. Ця спільнота, вона має зовсім іншу духовність, бо вона реально має духовність. Це духовність буття. Так, це духовність бути. Це духовність бути з людиною, так? Бо дуже легко, напевно, хто хоче служити, просто чимось допомогти таке матеріальне, ну, щось подарувати там, навіть якісь матеріальні речі чи продукти там, чи в наш час, ну, будь-що. А важче виділити час погуляти, подружитися. Ну, це ж дуже ціннісно. Це дуже ціннісно, і це дуже особливо, і це дуже важко зрозуміти. І ви знаєте, є дуже багато і в мене особисто друзів, знайомих, і я так, коли читаю відгуки, багато людей, які у вірі і світлі, вони, як би це сказати, прийшли туди з думкою комусь допомогти. От, знаєте, от я йду, бачу, нібито зовні виглядають так ці люди з ментальною інвалідністю, начебто такі ущербні, і що я можу їм допомогти. І я отак з такою, знаєте, з таким бажанням, наче йду туди допомагати. І тут відбувається, знаєте, така зміна, така трансформація. Бог робить. Розумієте, так, це як Бог, він же ж дуже цікаво все це для нас робить, для нас підказує, показує. Він показує, що коли я приходжу в спільноту, то це я змінюся. А що це не просто я іду комусь щось зробити, а з мене щось буде іншого. Багато людей, коли приходять в спільноту, в якийсь складний для себе час. Знаєте, коли якісь нерозуміння, як далі рухатися, або якісь такі розломи в житті, і ти думаєш, ну, хоча б комусь допоможу, і там воно якось буде. А Бог тебе ніби чекає в цьому місці і змінює тебе. І дуже багато людей після того виходили, начебто взявши якийсь такий плід, і виходили у своє життя з якимись новими ідеями, з новими проектами, з новими порухами якби життя, воно змінювалося. Тому що ці люди, з якими ми стикаємось, ми їх називаємо у нашій спільноті друзі, це особи з ментальною інвалідністю, а ми, які дружимо з ними, ми називаємось приятелі. І це в нас є друг-приятель. Це наша така система умовна, так, за яким ми розуміємо. І є ще батьки. Батьки цих дітей. Ну, ми часом їх називаємо діти, так, хоча це можуть бути і дорослі зовсім люди. Тому оця налагодження цієї дружби, налагодження цього моменту бути, це, напевно, найважливіше, і це те, для чого ти приходиш у спільноту – формувати дружбу, вчитися, бо дружба – це ділитися собою. Це дуже цінно. І от вже з початку нашої розмови я відчуваю, наскільки теплою є ця спільнота. Ми, шукаючи якоїсь любові, так, прийняття, ми якось не розуміємо, що от в таких спільнотах його можна знайти. Тому що ми всі потребуємо прийняття, не тільки наші друзі потребують, так. Ми потребуємо. І те, про що я говорила на початку, що коли ти туди приходиш і тебе приймають таким, яким ти є, бо одна з таких ідей – це ми рівні. Ми на «ти» розмовляємо, до тебе може друг підійти, зразу подружитися. І ти почуваєшся таким, ну, тобі не треба налагоджувати комунікацію здебільшого. Вона йде такою прямою. Ти можеш бути тим, ким є, ти можеш скинути з себе всі свої образи, ролі, які ти граєш. У цій спільноті немає рівнів, хто вищий, так, хто нижчий. Вони не думають про кар'єру, так? А є любов. А любов, так, вона на такому рівні горизонтальному, та вона розливається. І ти це відчуваєш і розумієш, що світ, який говорить зараз про інтелект більше, так, до розвитку такого людини, як в інтелектуальному плані, не говорить, так, про оцю людину серця, людину любові.
І ми, а тут можна навчитися. І, напевно, це для того. А зовні воно закрите. Знаєте, от зовні та виглядає, а це дітки з неповносправністю. І ти так ніби десь суспільство так трошечки так відходиш. Але це такий скарб, що коли ти це попробуєш, коли ти туди війдеш і зрозумієш, що це, ти ж розумієш, ось скарб, ти не хочеш звідси йти, так? Як в притчі. Ну і на завершення нашої розмови розкажіть про щорічну традиційну ініціативу на вербну неділю, яку ви організовуєте, і як ми можемо доєднатися до неї. Дякую. От, бачите, я тут принесла таку вже готову, готову галузку. Цього року вона буде іншою. Так, щороку ми готуємо, наша спільнота готує такі галузки. Вони такі дуже, бачите, з простеньким декором, але тут є така от писанка, на якій написано, що це наша спільнота і що ми дякуємо жертводавцям. Насправді ми будемо їх поширювати біля нашого храму. І вона буде за пожертву. Хто скільки може пожертвувати за цю вербу. Це наша справді така щорічна акція. Для чого? Ну, по-перше, вона нас об'єднує. Всі залучені. Я вже казала, Ромчик робить китички, хтось робить, буде різати. Ми будемо залучати наших семінаристів, які нам будуть допомагати різати вербу. Це дуже об'єднує. А ціль цього всього, окрім такого об'єднуючого фактора, буде ще, звісно, збір коштів на наш щорічний табір, про який я говорила. Ця точка така найвища, якої дуже прагнуть наші друзі. І як можна до цього долучитися? Можна, звичайно, прийти до собору. Ми будемо на трьох літургіях. І перед кожною літургією ви нас побачите, ви нас всі побачите, бо це теж для нас буде свято. І можна буде просто і навіть поспілкуватися, якщо хтось захоче і довідатись про спільноту, у нас є і певні брошури, і просто з нами поговорити. І таким чином допомогти і долучитися до нас. Тому що табір, майже все отут, що я вам отут принесла, це все таборові речі, це різні, наприклад, такі сердечка, якими ми вітаємо кожного, коли ти приходиш в табір, заходиш в свою кімнатку, а перед тим там, знаєте, такі чарівні дівчатка і хлопчики попрацювали, ти приходиш, а тебе чекає таке, наприклад, сердечко і якісь цукерочки, ти відкриваєш, а тут написано «Оксанко, я тебе люблю». Ну як же ж ти після того? Це особливий вияв любові. Так, це все, та Віра Світло, це вияв любові. Та, от знаєте, оце вияв любові, я вам ще покажу. Це така дуже, бачите, простенька сумочка, зроблена, бачите, таке простеньке сердечко віросвітлянське. І я вам скажу, що його зробив, намалював мій чоловік на одному з майстер-класів, а майстер-класи – це теж наш особливий момент, бо це робота рук, це об'єднання, це творчість. І він його зробив ще до нашого одруження. І коли ми одружилися, він мені це подарував. Сказав, я ж не знав, кому я буду це робити. От я тобі це дарую. І мені він дуже цінний. Та він такий простенький, але в тому така любов. І от в цьому, напевно, така, знаєте, от в цьому, цій простоті є вияв душі, знаєте, вияв серця. Так, отож, друзі, хто матиме нагоду цієї неділі, на вербну неділю, молитися у Патріаршому соборі Воскресіння Христового в Києві, то ми закликаємо вас підтримати цю акцію і підтримати учасників спільноти руху «Віра і світло». Цього тижня ми матимемо багато домашніх клопотів, приготовляючи і наші домівки до Пасхи. Ми будемо прибирати і на подвір'ї, і вдома. Але так важливо за цими побутовими клопотами не забути про наше духовне приготування. Важливо є щиро молитися, не просто повторюючи якісь заучені фрази. Ми сьогодні вже згадували, що Страсний тиждень наповнений особливими молитвами, які нам треба глибоко пережити, розмовляючи з Богом під час цих молитов. Також, що в Старому Завіті через пророка Господь говорить «Я милосердя хочу, а не жертви». Господь очікує на наші добрі справи, на вияв нашої любові до Бога і до ближнього. Тому у цей час Страсного тижня маємо гарну, особливу нагоду виявити Богові милосердя через наші добрі справи по відношенню до наших ближніх. Каже
апостол Іван Богослов у своїх посланнях, як ти можеш любити Бога, якого ти не бачиш, якщо ти не любиш ближнього, якого ти бачиш? Тому намагаємося сподобатися Богові, добре послужити йому не лише через повторення завчених молитов чи через таку пасивну участь у богослужіннях, але насамперед через щиру молитву, через утримання від тих чи інших страв, постячи і так само чинячи добрі справи. Маємо для цього багато нагод. На живому телебаченні є ініціатива, яка може вам допомогти щиро молитися. Називається вона «Молитовна мобілізація». З огляду на війну, з огляду на потребу допомоги і від Бога, і від наших партнерів по всьому світі, просімо про цю допомогу насамперед Бога, а відтак, щоб він торкав сердець тих людей, які можуть нам, українцям, сьогодні допомогти у протистоянні російській агресії і в наближенні справедливого миру на нашій землі і всьому світі. Молитовна мобілізація триває як онлайн на каналі «Живого телебачення» в YouTube, так є сайт «Вервиця.інфо», на якому можна зареєструватися, обравши собі півгодини на один кожного дня і молитися так впродовж цілого місяця в наміренні справедливого миру в Україні і просячи Бога про допомогу для нас, українців, у протистоянні російському агресорові. Тому молімося щиро і чинімо добрі справи. Допомагаємо нашим воїнам, пораненим людям, постраждалим братам і сестрам і тим, які не мають кому, щоб їм допомогли. Допомагаємо їм і так прославимо Бога нашим життям. Reza por Ucrania. Prega per l'Ucraina. Modlitися за Україну. Pray for Ukraine. Молись за Україну. Якою б мовою не молився, молись за Україну. Оголошуємо цілодобове молитовне стояння за нашу перемогу, за справедливий мир, за наших хлопців і дівчат на передовій, за поранених і полонених. Заповнюйте реєстраційну форму та ставайте в молитовний стрій. Та попри погані новини і втрати, ми все ж таки бачимо і знаємо, що Господь нас чує і чує наші молитви. Вже невдовзі ми отримаємо підкріплення для нашої армії, яке так довго чекали і просили всі українці. Тому, друзі, це ще одне свідчення. Це свідчення наших зусиль. Не зупиняймося і молімося. А ще ви можете ділитися своїми свідченнями молитви на Вервиці, навіть у нас у соцмережах, у коментарях під відео. Розповідаємо друзям про молитву всюди. І вдома, і на роботі, і просто на вулиці. Ділімося і поширюємо християнську віру і не забуваємо, що молитва – це також є потужна зброя. І цим самим, молячись, ми також наближаємо довгоочікувану перемогу для України. На цій мажорній ноті пропонуємо завершити нашу програму, але ще просив би нам задуматися над тим, що люди, які кричали Ісусові у квітну неділю «Осанна» і «Благословений, хто йде в ім'я Господнє», уже за 5 днів у Страсну п'ятницю кричали йому «Розпни», вимагаючи його розп'яття. Як ми поведемося? Чи залишимося ми вірними Богові у нашому житті? Залежить від кожного з нас. Запрошуємо вас бути вірними Богові до кінця і не зрікатися Його, вигукуючи «Осанна», а завтра піти і зрадити Його, впавши в гріх. Тому будьмо вірними Богові в нашому житті до кінця. І традиційно відкривайте мудрість церкви разом з нами.